дронів та старлінків на 2 мільйони гривень. Ковельська громада передала волинській сотці велику партію допомоги. Приїхали передати життєво важливі дарунки аж до Луцька. У день, коли бійців та бійчинь сталевої сотки нагороджували за мужність та відвагу на передовій. У залі зібрався особовий склад і командування бригади. Ковельська громада має за честь підтримувати нашу волинську бригаду з перших днів повномасштабного вторгнення. І сьогодні на цей захід ми також приїхали з подарунком, який допоможе нашим воїнам нищити ворога. Зокрема, ми передаємо 15 квадрокоптерів «Мавік», 5 з яких з тепловізором, 9 модемів «Старлінк» і 6 портативних станцій на загальну суму понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. У соті окремій механізованій бригаді 4 батальйони – Ковельський, Камінькаширський, Володимирський та батальйон Луцького району. Усі 15 місяців на передовій сталева сотка мужньо нищить ворога на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському та Покровському напрямках. Більше року тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині. Вона сталева ця бригада, що захищає нас від гада. Дали ім'я сталева сота. Ох, непроста в бійців робота. Ви вистояли, не зломились, бо українцями родились. За 15 місяців на нулі військові бригади знищили 48 танків, 118 бойових броньованих машин. 1740 окупантів не завжди залишилися на полі бою, а більше 4 тисяч зазнали поранень. Ковельська громада від початку повномасштабного вторгнення підтримує та відправляє допомогу військовим. Невпинно третій рік поспіль. Загалом з початку року Ковельська громада вже виділила для потреб нашої волинської бригади цільову субвенцію в сумі 18 мільйонів 900 тисяч гривень, а також закупила матеріально-технічну цінностей на загальну суму 13,5 мільйонів гривень. Захисники та захисниці сталевої сотки з усмішкою на обличчі згадують, як поверталися додому, як рідні зустрічали їх вдома. Дуже приємно повертатися на рідні терени, на рідну землю. Не знаємо, чи надовго, чи на ні, але дуже приємно повернутися додому, зустріти рідних. Як то кажуть, і небо голубіше, і сонце світліше. Емоції переповнювали дуже. Як то кажуть, змішані емоції, тому що як ми військові, ми стараємося емоції тримати при собі, але коли повертаєшся, як то кажуть, на рідну батьківщину, тоді життя повертається зовсім іншим шляхом. Та цих емоцій не можна описати просто. Просто раді, що ми нарешті вдома. За скільки часу перебування на нулі, ми вдома. Мене вдома чекали дружина і донечка, звичайно. Ну, а десь там в селі ще тато. Нам приємно перебувати вдома. Ну, якби побільше і почастіше, це було взагалі супер. Тато з мамою, звичайно, задоволені, що повернулися зі сходу живими. Нормально, син пішов служити, теж буде в сотці, в танковому батальйоні. Вдома чекала мене сім'я, тато, мама, також сестра. Нещодавно я став дядьком, тому в мене була така, скажімо, подвійна мотивація приїхати і побачити свою родину. Я думаю, їм було точно не легше, ніж нам було там на сході, оскільки вони це пропускали через себе. Багато речей вони не знали, і ми, як бійці, теж хотіли би і воліли, аби вони цього не знали. Тому це була велика радість, це було велике щастя. Речі, які здавалися такими буденними, повсякденними, вулиці, люди, магазини, вони здавалися абсолютно іншими, абсолютно різними, відрізнялися, тобто відчувався саме контраст. Факт, який свідчить сам за себе, 90% військових нашої сотки – добровольці. Молодші і старші, з різними професіями у мирному житті, усі стали у стрій сотої бригади. Завдяки їм її тепер називають «сталевою». Поряд з іншими представниками громад Волині ковельський мер підкреслив, бійці та бійчині бригади завжди можуть розраховувати на підтримку ковельської громади. Ми розуміємо, що наша сила у єдності фронту і тилу. Без фронту не буде тилу, відповідно, без тилу не буде фронту.
Бо якщо ми перестанемо підтримувати армію, то фронт переміститься там, де зараз тил. Тому ми підтримували наших волинських бійців і будемо робити це надалі. Масові розстріли в'язнів у тюрмах. У Ковалі вшанували пам'ять земляків, яких радянська влада розстріляла за політичні переконання та громадянську позицію. Начальники в'язниць, території на яких могли бути окуповані німцями в перші дні війни, отримували телеграми, в яких йшла мова про знищення в'язнів. 23 червня 1941 року на подвір'ї Кобольського залізничного народного комісаріату внутрішніх справ було розстріляно близько 250 в'язнів. НКВД-сти вбивали невинних ковальчан, яких звинувачували в націоналізмі. І ми щороку приходимо до цього пам'ятного знака, щоб віддати нашу шану і данину пам'яті тим, хто був невинно вбитим. Тому що серед тих людей, імена яких точно кількість, імена яких неможливо встановити вже, були кращі представники і інтелігенції, селяни, люди з українським стержнем. У 1942-му невинно убитих в'язнів перепоховали. Після того довго радянська влада замовчувала правду, ретельно приховувала докази злочину. Тепер тут регулярно звучать слова молитви. За спокій розпочали хвилю болі усіх невинно убиєних російським режимом та воїнів, які віддали життя за волю України і за відпущення всякої провини війни невільної. Вічна пам'ять. Через 83 роки Росія знову злочинно посягає на життя українців, намагається поширити руський мір. Ось уже третій рік ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення, і ми бачимо, що історія знову повторюється. Та сама жорстокість, геноцид українців, несприйняття нічого українського. Визволитель, так званий в лапках, прийшов забрати життя українців. Це не просто люди, це не просто ковальчани чи ще. Це ненависть до нас, як до нації, до українців. Ось цей хрест є символом ставлення до нас, як до нації. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих людей. Квіти біля пам'ятного знака загиблим ковальчанам є символом того, що важку історію в громаді знають і передають наступним поколінням. Розказати тим, хто не знає, та помовчати з усіма, кому через багато років і досі болить. Тож стишимо зараз думки і почуття. Тож стишимо на мить навіть серця биття. Хвилину. Лиш мить за них помовчить. Важливі відзнаки за працю і приємні миті на пам'ять для усієї громади. Випускників ковальських навчальних закладів нагороджували медалями у Народному домі «Просвіта». Зі стрічками випускник чи випускниця, ошатно вбрані, з гордістю оцінюють пройдене. Для мене це символ, що от я це все досяг, я не даремно працював над цим всім. Я мав от свою мету, я до неї дійшов, тобто я можу йти далі. Медаль – це показник якогось рівня знань, можливостей самої дитини, наскільки вона спроможна показати себе серед класу, вчителів і загалом в суспільстві. Ну, медаль – це відзнака за всі знання, які ти отримав, які ти отримав. 69 медалей, 53 золотих і 16 срібних. Начальник управління освіти Ковальської міської ради підсумовує, цього року нагород на 10 більше, ніж торік. Розповідає, тепер при оцінці знань випускників національний мультимедійний тест не враховують. Ні, це окремо йде сьогодні згідно нашого законодавства, тобто окремо відповідно закінчення навчального року і окремо дітки здають вже на мети. Тобто воно не впливає ні на одне, ні на інше. Довгі 11 років наполегливого навчання, кажуть випускники, були варті тих надзвичайних хвилин на сцені. Ну, це доволі довгий шлях, наполегливо, тому що потрібно працювати над цим, виконувати домашні завдання, витрачати свій час. Але
Це доволі прикольно. Це точно якийсь показник, якась, можливо, галочка в моєму житті. Я не скажу, що я прям цього дуже прагнула, але мені дуже приємно, що вона в мене є. Насправді це важке сумління і праця, які були протягом 11 років. Для мене це не так важливо, але це гарна подяка від держави, яка, надіюсь, мені чимось в житті допоможе. Я хочу зняти дуже прикольний тренд в TikTok. Спочатку було дуже важко, а потім якось воно само далі. Гане почати, а далі вже як буде. Десь прийшлося старатись, десь хитрити, брати додаткові проекти якісь для оцінки, щоб вийшла десятка. Трошки не дотягнуло до золотої, але, в принципі, я і не дуже цього прагнула. Просто вчилася, просто щоб батьків пишалися, бабусі, дідусі. Вчитися, щоденно працювати, віддаватися навчанню і мати мрію досягнути вершини в житті. І цієї мрії йти щоденно, наполегливо. Медалісти діляться планами. Більшість віддає перевагу комп'ютерним технологіям. Хочу на IT-спеціальність в Київ. Буду поступати кудись, або якщо не вирішу, то на IT, а так хоч щось з фінансами зв'язане. На програміста. Планую зараз у Львів, поки на комп'ютерні технології, але ще думаю. Ще поки думаю, але скоріш за все щось зв'язано з IT-сферою. Менеджмент або логістика. В Києві, мабуть, або в Львів. Думаю, вступити. Приємний момент, який запам'ятається, нагороджував випускників міський голова Ігор Чайка. Вони, напевно, в цей час дуже швидко дорослішують, а я би хотів їм побажати як намога довше залишатися дітьми, тому що лише діти можуть ніколи не розчаровуватися в людях. Їх тут завжди будуть чекати з любов'ю в цьому місці. І їхні батьки, і їхні вчителі, які вкладали у них душу, знання. І тому я дуже хочу, щоб вони були щасливими, щоб саме вони будували майбутнє нашої України. А батьки зі сльозами на очах радіють, що діти отримали перші в житті серйозні нагороди. Велике щастя і гордість за неї. Це велика праця. І з першого по 11 клас вона закінчилася відмінно, вона багато працювала. Молодець, щирі такі сльози радості. Радість, але відночас сум, оскільки 11 років, не скажу, що легких, це були досить важкі. Дуже багато було праці покладено на те все. Це перш за все хвилювання, адже надалі попереду його чекає дуже тяжка дорога, це навчання, здобуття професії. Хочу побажати йому успіху, хай все складається так, як він задумав для себе. Гордість, дуже велика гордість за свою дитину. Вона з самого маличку, з самого першого класу у нас молодець. І результат сьогодні ми бачимо. Дуже пишаємося. Я бажаю вам всім продовжити навчання там, де ви задумали. Завжди бути зі своїми родинами. І всім нам бажаю якомога швидшої перемоги і миру. Мені з дитинства подобалось розмальовувати розмальовки там різні, ось таке. І потім почав займатися цим більш серйозно вже. Сьогодні Максим Золотарьов – випускник Ковальської художньої школи. А ще 2 роки тому, у квітні, він приїхав на Волиню рятуватися від війни. Родом 16-річний хлопчик з Бахмута. Мене мама розбудила і сказала, ось так, ти не йдеш в школу. Вона сказала, я ще не знаю точно, але ось так. Таке відбувається. Про життя в підвалі та вибухи зараз розповідає спокійно. Ну так, да, неприємно. Перші рази дуже страшно, потім більш звикаєш до цього. Я думаю, це треба було очікувати. Це просто було... Це мало було статися рано чи пізно, я так думаю. Тікали від окупантів, каже, як найдалі. Все ж таки лінія фронту підійшла до міста, все ближче і ближче, і треба було вибирати місце більш безпечніше, ніж було там. Безпечне, спокійне місце, далеко від всієї суєти і всього іншого. Нові друзі з'явилися не швидко, але адаптуватися було не дуже складно. Професійним малюванням хлопець займається з 10 років. У художню школу поступив в Бахмуті. На щастя, в Ковалі, куди переселилися, теж діє художня школа. Працюють професійні викладачі. Зараз Максим у 10 класі та вже знає, пов'яже своє життя з малюванням. Дизайн, архітектура, може гейм-дизайн. Подивимось, я ще не визначився. Дуже багато, дуже велике поле вибору. Максим серед 11 випускників художньої школи. Із завершенням навчання у знаному в громаді закладі вітає ковальський міський голова Ігор Чайка. Художники – це особливі люди, вони по-особливому бачать
І там, де ми, можливо, бачимо одновимірність, вони завжди бачать багатовимірність. І це, повірте, вам знадобиться по життю. Пам'ятайте, що у вас тут є батьки, є ваші вчителі, які завжди готові вас прийняти, підтримати добрим словом. Ну і, звичайно, у вас є ваше рідне місто, яке повинно розвиватися і бути таким же гарним і красивим, як ваші роботи. Звісно, війна внесла свої корективи у те, що малюють діти, ділиться директорка художньої школи. Мрія ковальських дітей викладена на папері. Єдина перемога України. Багато наших малюнків є патріотичних, які ми направили і в лави ЗСУ нашим воїнам, і на різні конкурси, і на міжнародні проекти. Все це свідчить про те, що наші діти ростуть дійсно патріотами України. Їхнє дитинство, воно сповнено такими історичними подіями, вони є свідками цих подій. І це на все життя їм запам'ятається і закарбується ще особливо і тим, що вони брали свою посильну участь в наближенні перемоги. У Максима мрія про мир пов'язана з іншою. Він має надію повернутися додому. Хоча, каже, повернутися, певно, вже і нікуди. Рідний будинок, наймовірніше, росіяни знищили. Ну, скоріше, вже нема. Фотографії, скоріш за все, відео там таке. Я не думаю. Хоча хотілося б. Але це вже буде інше місце, якщо його відбудують.